Знайомтесь, це пан Михайло, голова сільської ради. Він знає, що в Україні проходить реформа із децентралізації, і громади отримують більші повноваження та нові можливості. Децентралізаційний марафон, ініційований Асоціацією міст України, крокує державою протягом року. За цей час у більшості регіонів України прийняті перспективні плани формування спроможних громад та проведені перші вибори в об'єднаних територіальних громадах. Щоправда, Закарпаття у цьому марафоні пасе задніх. Дві об'єднані територіальні громади, які пройшли вибори минулого року в жовтні, це Тячівський район, це Тячівська міська об'єднана територіальна громада, Вільховецька сільська об'єднана територіальна громада, і мали бюджети як міста обласного значення. Ну, якщо брати по кількісно, ми були того року 17, і зараз ми третій знизу. Тобто худше за нас Київська область і разом з нами Луганська. Ну, але це дало певний поштовх і певні результати є по Перечину, по Поляні, по Іршаві. І маємо надію, всі, які будуть безпосередньо приходити, вони будуть погоджені і цей процес буде проходити. І наш варіант експертного перспективного плану, який ми бажаємо і надіємося, що він буде прийнятий ще цього року, і Закарпаття позбудеться такого, як негативного значення, що одна єдина область. Експерти запевняють, децентралізаційних реформ не варто боятися. Без них Україні неможливі зміни, а децентралізація – це лише повернення громадам відповідальності. Тут дуже важливо, аби люди включилися у прийняття рішень на місцях. Насправді, великих центрів, менші центри дуже бояться в плані об'єднання, тому що переживають за те, чи не будуть поглинуті їхні ресурси. Якщо говорити з законодавчо-нормативної точки зору, то Ужгород є першим, не тільки Ужгород, а місто обласного значення і обласні центри є першими в переліку тих міст, в центрі яких ставиться циркуль і навколо яких описується відповідне коло у 20 кілометрів зони доступу, можуть бути об'єднані у спроможну об'єднану територіальну громаду. Тобто не то, що може Ужгород, а він з часом буде вимушений це зробити. Але поки триває етап добровільного об'єднання територіальних громад, то це йде на відкуп добровільності як Ужгорода, так і тих громад, які навколо нього є. Інститут міста спільно із Фондом відродження у рамках проєкту «Майстерня змін» провели кілька зустрічей із громадами сіл, які знаходяться недалеко від Ужгорода. Говорили про перспективи об'єднаних громад, зокрема у тих випадках, коли межі між населеними пунктами стали майже непомітними. Колективи сіл до діалогу готові, а у рамках децентралізації згодні стати об'єднаною громадою, хіба й з ближніми селами Ужгородщини. Однак, за словами активістів, міська та селищні ради неактивно підтримують ініціативу об'єднання. Побували в багатьох селах навколишніх міста Ужгорода, зокрема, це Сторожниця, Оноківці. Всі представники сіл до одного говорять нам, що від міської влади Ужгорода абсолютно не чути ніяких пропозицій. Тобто діалогу як такого не ведеться, немає ніякої предметної розмови. Вони не проти робити спільні проекти з містом. Правда, вони дещо бояться міста, вони бояться об'єднання, бояться того, що їхні землі заберуться, якби основне питання, яке в них постає. Багато спільних проблем, як міста Ужгорода, так і села, там, зокрема, проблеми води, проблеми вивозу сміття і кладовища, проблема робочих місць, так, це також проекти, які можна реалізовувати спільно за допомогою певних інвестицій. Вони хочуть об'єднуватися, але не з містом. Вони хочуть об'єднуватися з сусідніми селами, з які з ними межують. Вони в цьому бачать більше перспективи. Натомість в Ужгородській міській раді запевняють, до втілення децентралізаційних реформ готові. Ба більше, обговорюватимуть можливості та перспективи, які допоможуть розвитку міста та відкриють нові можливості. Ми підтримуємо процес децентралізації, тому що завдяки цьому процесу у нас саме в міському бюджеті значно збільшилася сума коштів, які ми зараз спрямовуємо на розвиток нашого міста. Ми, в свою чергу, також звернулися до навколишніх сільських рад, які оточують наше місто, але поки що від жодної сільської ради ми не отримали позитивної відповіді щодо згоди їхньої на об'єднання з нашим містом. Я думаю, що ці громади би тільки виграли від того, що вони б об'єдналися з містом, тому що в такому випадку передбачається значне збільшення коштів, які виділяються саме на ці громади. Більша частина часу деякі категорії громадян навіть проводять в місті, тому що діти вчаться в школах, в садочках. Більша частина мешканців навколишніх сіл працює саме в місті Ужгороді, тому вони є частинкою взагалі цього району. Тому
Це процес, я думаю, незворотні, тільки це питання часу. Експерти Закарпатського офісу реформ виділяють кілька причин гальмування децентралізаційних процесів. Суб'єктивних – небажання саме селищних та міських голів об'єднуватися у громаду, та об'єктивних, як-от незатверджений облдержадміністрацією та неприйнятий обласною радою перспективний план. Однак робота над документом триває, і проєкт уже поданий у органи місцевої влади. Затвердження цього перспективного плану відбувається в Кабінеті міністрів. Наша область є єдиним регіоном в Україні, в якому досі обласна адміністрація не подала на обласну раду, а обласна рада відповідно не затвердила проект перспективного плану формування спроможних територіальних громад. Експерти, іще будучи підтримувані різними грантовими проектами, ми разом з управлінням містобудування і архітектури обласної державної адміністрації розробили такий проект із тою специфікою, узгодити з тою специфікою, яка існує на Закарпатті. Ми нарахували 10 в переліку специфіки, 10 таких пунктів, і нам вдалося узгодити. І ключова цифра, там є 53 об'єднані територіальні громади замість 337 місцевих рад, які, відповідно, існують на сьогоднішній день в області. Децентралізаційні реформи та передача влади на місця забезпечать зміни практично в усіх сферах життя населення. Спроможні об'єднані громади – це тільки перший крок адмінреформи, яка, зі слів експертів, з часом втілиться в Україні.